забезпечення додаткової міжнародної допомоги і підтримки Україні в умовах російської агресії, просування нашої країни до Європейського Союзу та НАТО. Голова Верховної Ради взяв участь в саміті спікерів парламентів країн Вишеградської групи «Плюс Україна». Росія демонструє готовність до тривалої війни на виснаження. Тому Руслан Стефанчук наголосив, що Сили безпеки і оборони України мають отримати всі необхідні засоби для відсічі ворога та перемоги. Важливу роль відіграє і забезпечення тилу. Надійність кордону має безпосередній зв'язок зі здатністю стримувати армію ворога. Ця війна, яку на території України веде загарбник Російська Федерація, це вже давно не війна за територію. Це навіть не війна за цінності і принципи, які об'єднують нас всіх тут. Це війна за те, як буде розвиватися людство наступних декілька поколінь. Тому що саме ці покоління будуть дивитися на переможця цієї війни. І будуть наслідувати його систему правління. І я дуже хочу, щоб у цій війні між диктатурою і демократією перемогла демократія. Очільники 23 парламентів та президент Європарламенту за ініціативи голови Верховної Ради Руслана Стефанчука закликали спікера Палати представників США Майка Джонсона внести на розгляд законопроект про надання Україні допомоги обсягом близько 60 мільярдів доларів і сприяти ухваленню цього документа. Це дуже вчасна ініціатива голови Верховної Ради, аби спікери не лише наших країн-сусідів в Європі, але й багатьох країн підписали звернення до Конгресу, відповідно, американського народу, про те, щоб вони додали нам до нашого бюджету коштів. А відтак це будуть заробітні плати нашим вчителям, медикам, ДСНСникам, це будуть пенсії нашим людям похилого віку. Посилити зусилля України та консолідувати міжнародну спільноту для повернення кожної людини. У Києві відбулась міжнародна платформа за звільнення незаконно утримуваних РФ цивільних осіб в рамках реалізації 4-го пункту формули миру президента України. Росія, порушуючи міжнародне право і стандарти людських прав і свобод, вона повинна бути притягнута до відповідальності і покарана за свої дії. Тому що саме так говорить справедливість. І міжнародна відповідальність країни-агресора за воєнні злочини і злочини проти людяності є невід'ємною складовою цієї справедливості і правопорядку на міжнародному рівні. Тому Україна наполягає на створенні міжнародного трибуналу, спеціального суду для розгляду злочинів, скоєних проти України. Під час прес-конференції у Литві заступниця голови Верховної Ради закликала іноземних колег підтримати резолюції на підтримку нашої країни, не визнавати так звані вибори президента Росії, особливо враховуючи їх проведення на тимчасово окупованих територіях України, а також засудити незаконну депортацію, а фактично викрадення українських дітей. Ці два питання є дуже-дуже болючі для України і дуже є важливими, тому я думаю, що ми на них теж зосередимо свою увагу якраз в найближчій перспективі. Звісно, що я матиму ще багато зустрічей і урядових, і парламентських. Я думаю, що якщо будуть питання, ми можемо на них відповісти. Для України дуже важливе є зараз питання допомоги також і гуманітарної. Напередодні Латвія передала чергову партію обладнання для Гурміноборони України – джипи та катери, серед іншого й продукти харчування. Рух України до Європи насамперед має базуватися на міжнародній співпраці громад. У цьому переконані учасники круглого столу, що цього тижня відбувся на Буковині. Народні депутати, члени профільного комітету з питань місцевого самоврядування, представники влади та експерти працюють над посиленням діалогу міждержавного співробітництва регіонів. Зараз ключове, що мають робити територіальні громади, це розгортати мережу міжнародного партнерства і працювати разом з ними над проектами, які можна реалізувати за рахунок європейських фондів, фондів Європейського Союзу. Станом на зараз це той виклик, що перед нами стоїть. Причини виклика зрозуміли. Брак кадрів, брак англомовних кадрів, франкомовних, невміння писати проекти. Але це все доведеться зараз робити. Ми сподіваємось, що такі заходи в регіонах будуть певним поштовхом. З Україною вже налагоджено 250 муніципальних партнерств. Така народна дипломатія допоможе відновити українські території, осучаснити їх інфраструктуру та залучити ще більше коштів на розвиток регіонів.
Цього тижня у Черкасах Комітет Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг провів виїзне засідання. Народні обранці, керівництво області та міста обговорили напрямки ефективного розвитку централізованого теплопостачання, поділились досвідом і результатами роботи у цій сфері. В Черкаському регіоні відбуваються такі цікаві процеси розвитку, в частині енергетики, в частині теплопостачання. Тут, мабуть, одне з найкращих підприємств по теплопостачанню – це «Черкаси-Теплокомуненерго», і в нього є достатньо такий хороший передовий досвід. Сьогодні керівник робив презентацію, і підприємства з інших міст змогли побачити цю презентацію і зрозуміти, які саме кроки призвели до покращення ефективності роботи такого підприємства по постачанню тепла. І якщо такі кроки поширити і масштабувати по інших підприємствах, то це дасть більше, скажімо так, ефективності роботи таким підприємством і призведе до зменшення тиску на тарифи. Подолання загроз національній безпеці та протидія російській пропаганді – про це йшлося під час круглого столу, на якому були присутні народні депутати, журналісти та експерти. Пропаганда – це не про, свободу слова, а це про викривлення реальності, які навпаки нівелюють свободу слова. Дуже сподіваюся, що в Україні теж буде максимальне розуміння цих балансів, зокрема, і з боку журналістських власних організацій і медіа. Пенсії в Україні підвищують. Це відбудеться у два етапи. З 1 березня буде в дії березневе підвищення на рівень інфляції пенсій. Воно торкнеться більше 10 мільйонів пенсіонерів. І справді, як було озвучено, воно зросте в середньому на більше 300 гривень. Мінімально пенсіонери отримують 150 і максимум 1500 гривень. І важливо, що це будуть і військові пенсіонери, і ті особи, які отримують мінімальну пенсію. Це автоматичний процес, і пенсіонерам не потрібно з'являтися до відповідних соціальних служб, щоб отримувати ці кошти. Наразі кошти на ці виплати є, і затримок із індексацією пенсій не буде. Крім того, з 1 квітня буде проведено автоматичний перерахунок пенсій пенсіонерам, які працюють з урахуванням додаткового страхового стажу. Таких в Україні 654 тисячі. Також нинішнього року вдруге поспіль індексуються найнижчі пенсії. Верховна Рада спільно з профільним міністерством і ветеранською спільнотою працюють над підготовкою законопроекту для реалізації засад ветеранської політики як в структурі центральних органів влади, так і на рівні самоврядних структур. В законодавстві є доволі багато колізій і неузгодженостей. І якщо ми кажемо про нормативно-правові акти, які нині діють в Україні, то вони явно не врегульовують тему ветеранської політики і реабілітації. Тут потрібно напрацьовувати нові підходи, і ці підходи повинні базуватися на принципах захисту і поваги. Основними засадами даного законопроекту є належна реалізація медичних, соціальних, трудових, економічних прав ветеранів та членів їх родин, членів родин загиблих, вшанування пам'яті ветеранів війни, формування культури про подвиги ветеранів, створення єдиної електронної системи турботи про ветеранів, створення умов для комплексної програми реінтеграції саме у громадах, тому що ветерани повертаються у громади і саме там починають своє повноцінне життя, саме там починають свій шлях до повноцінного цивільного життя. На сайті Міністерства у справах ветеранів та за допомогою ресурсу «Є-ветеран» можна отримувати інформацію про діючі державні програми підтримки. Для цього потрібно приєднатися до Єдиного державного реєстру ветеранів та зареєструватися там за допомогою електронного підпису.